Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше із вами здоров'я. У багатьох регіонах, де це можливо з міркувань безпеки, вже розпочалося очне навчання. І щоразу перед перед початком навчального року, зокрема і ми тут у цій програмі говорили про те, що потрібно вакцинувати дітлахів. Але ми часто забуваємо про те, що потрібно вакцинуватися і вчителям, які мають бути захищені від усіх можливих інфекційних захворювань. Які вакцини все ж таки варто зробити вчителям ось тут, вже на початку навчального року, і які, можливо, варто відкласти десь на пізніше, мені розповість сімейна лікарка Тетяна Кравчук. Вітаю вас. Доброго у студії. Дня. Радий вас знову бачити. Ви часто приходите і розповідаєте нам корисну інформацію про наше здоров'я. Так ось, все ж таки, про цей ризик для вчителів або, можливо, навпаки. Тому що тут йдеться, напевно, про колективний імунітет. Адже як діти можуть захворіти між собою і заразити вчителя, так і вчитель, який, навіть не знаючи цього, абсолютно випадково може принести якусь інфекцію до класу. Так, Богдан, ви правду кажете, на рахунок колективного імунітету. Важливе значення має правильно і вчасно вакцинувати діток, які створюють колективний імунітет і захищають тих діток, яким вакцинація протипоказана, тим самим захищаючи викладачів, вчителів, педагогів, які мають хронічні захворювання, і вакцинація, стоячи з іншої точки зору, не була проведена в дитячому віці, оскільки вже в старшому віці вона проведена бути не може. Тому дітки контактують, вони є збудниками і переносниками хворіб, і це так своєрідний спалах. І педагоги піддаються високому ризику. І в основному ми знаємо, що педагоги, освітяни зазвичай старшого віку, поза 40-50 років, і вони мають якісь супутні хронічні захворювання, що є високим ризиком для перебігу так званих дитячих інфекційних хвороб важкого степеню, можливі навіть і летальні наслідки. Але ми все ж таки говоримо про те, що більшість вакцин, в принципі, вчителі, тобто ми говоримо про дорослих вже людей, повинні би отримати в дитячому віці. Але ось, якщо нині, можливо, людина не пам'ятає, а можливо, просто втратились дані, які підтверджують цю вакцинацію, чи можна це зробити повторно? Чи можна наздогнати, так би мовити, календар щеплень? Або, не знаю, зробити ревакцинацію? Бустерну дозу, так як це зараз говорять про COVID-19? Ну, це не буде бустерна доза, це буде ревакцинація або нова вакцинація. Оскільки вакцинація може втратити свій ефект. Якщо відповідний довгий термін від самої вакцинації. От якщо ми маємо спалах і людина вакцинувалася в дитячому віці, то ми рекомендуємо провести вакцинацію вже в дорослому віці. Є обов'язкові 10 вакцин, які проводяться в дитячому віці. Це ми маємо туберкульоз, гепатит Б, поліомієліт, дифтерія, правець, кашлюк, кір, краснуха, паротит і гемофільна інфекція. Це є обов'язкові вакцинації, які ми проводимо діткам до 16 років. В подальшому, в 16 років ми вже закрили календар щеплень дитячий, і в 26 років йде перша ревакцинація від дифтерії правця, яка продовжиться кожних наступних 10 років. Це стосується не лише педагогів, це стосується всіх дорослих освітян, оскільки в умовах воєнного часу правець теж може бути підступний, тому я наголошую це пацієнтам на сьогоднішній день і рекомендую проводити вакцинацію. Якщо ви не пам'ятаєте, ви можете в будь-який момент прийти до свого сімейного лікаря, записатися на прийом і провести це в будь-який зручний для вас час. До речі, про дифтерію і правець, то часто лікарі говорять про зону ризиків, це ось такі підвальні приміщення або навіть городні якісь роботи. Ну, в даному випадку підвальні приміщення, які нині стають укриттям. Так. І ось буквально тривога у школі, і вчителю потрібно зібрати дітей і повести до підвалу. Теж може бути якась така не зовсім приємна ситуація. Десь хтось впав. Можливо, це буде навіть і вчитель. Десь поранився, можливо, якийсь гострий край чи об бетон, чи ще щось подібне. І я так розумію, ось ця вакцина дифтерії і правця може захистити від оцих всіх бактерій. Це ми говоримо саме за правець, оскільки будь-які порізи, будь-які травми, які можуть мати
зараження, які можуть мати зараження, які можуть мати зараження в крові, які можуть мати забруднення. Тим більше, коли ми бачимо, коли справді є виражені ракетні удари, ми намагаємося дотримуватися якоїсь санітарно-гігієнічних у цих моментів, але не завжди це можливо. Тому це в першу чергу ми дбаємо про своє здоров'я. Але ви вже сказали про те, що цю вакцину потрібно повторювати. Кожних 10 років. Дифтерія, правця, так. А чому все ж таки це потрібно, якщо більшість вакцин ми робимо в дитинстві і, в принципі, цього вистачає? Вона втрачає свою ефективність. Угу. Тому і рекомендую. Тобто це та, яка має короткий термін Кожних 10 років. Там навіть якщо людина забулася там зробити, то вона може прийти нехай в 36, в 37 ми зробили і вже тоді здоганяємо календар вже наступних кожних 10 років. І, власне, чому ми взагалі з вами сьогодні підняли цю тематику? Тому що багато дитячих хвороб, так би мовити, зокрема от кір, наприклад, він може бути досить таки небезпечним для дорослої людини. І ось якщо вчитель, він викладає, працює із дітьми, діти між собою десь можуть перехворіти, це нормально, вони зазвичай переносять кір досить таки легко. Але, наскільки розумію, для дорослого це може бути критичні наслідки для здоров'я, якщо він не має вакцинації. Так, це може бути ускладнення таке, як менінгіт, це може бути ускладнення таке, як середній отит, запалення, і, звичайно, летальні наслідки ніхто теж не відміняв. Коли в нас в Україні були спалахи кору, ми вакцинували педагогів, освітян додатковою дозою, оскільки були високі ризики так званих спалахів і серед педагогів, і серед дорослого населення. Так як дітки зазвичай вакцинуються, і чим менший термін пройшов від вакцинації і контакту пацієнта з вірусом, імунітет в нього більш стійкіший. А якщо освітяни чи дорослі люди були вакциновані в дитинстві, і вже спалах їх, вони зіткнулися зі спалахом, вже в дорослому віці, то імунітет працює не настільки хороший. Гаразд, але чи може доросла людина зробити додатково, можливо? Може, без проблем. В який період це потрібно зробити? Чи це індивідуально із сімейним лікарем? Бажано ми рекомендуємо зробити це в той період, коли ми не маємо взагалі ніяких спалахів інфекційних захворювань, для того, щоб попередити. І це воно робиться одноразово і не потребує ревакцинації. Це в тому випадку, якщо пацієнт не пам'ятає, чи вакцинувався він від кори, краснухи і паротиту. А ось зараз все ж таки ми бачимо трішки зростання хворих на COVID-19. Це може бути фактором призупинення вакцинації від кору? Ні, не варто. Це, тобто воно не заважає? Не потрібно мішати, ні. Воно навпаки ми рекомендуємо. І навіть рекомендуємо вакцинуватись на сьогоднішній момент від грипу. Багато хто боїться вакцинуватися від грипу, оскільки вже пішов спалах кору, але ніхто не відміняв накладання інфекції одна на одну. І це справді важкі пацієнти, і лікарі в стаціонарах дуже важко борються за життя цих пацієнтів, оскільки і вірус грипу, і коронавірус дають такі, першим вогнищем ураження це є легені. І коли вже ми маємо два збудника, і боротися з двома збудниками набагато важче. Сезон, я так розумію, грипу вже от на підході. Так. Найближчим часом, і це фактично збігається із початком навчального року. Як зробити правильно цю вакцину, тому що вона не є обов'язковою і не є, в принципі, навіть такою, яку забезпечує держава, тобто безкоштовною, якось ті 10, про які ми говорили з вами раніше? Пацієнт повинен звернутися до свого сімейного лікаря, розказати, які він має хронічні захворювання, в якому колективі він працює. Велике значення має великий колектив, коли ми маємо велике скупчення осіб, коли люди постійно контактують між собою. Школа – це якраз таки дуже великий колектив зазвичай. Так. Тоді ми і рекомендуємо зробити і грип, і також наголошуємо зараз на бустерній дозі від коронавірусної інфекції. Ще від грипу зупинюся, її потрібно робити щороку, я так розумію. Перед початком спалаху. Це якась щоразу нова вакцина, тому що зазвичай, коли спілкуюся десь в суспільстві з людьми про грип, то всі говорять про те, що він постійно мутує, тобто він постійно різний. Ця вакцина теж якось удосконалюється? Чи це щось стабільне? Вони є трьохвалентні і чотирьохвалентні, але... В чому різниця?
Там має до 3 збудників, там має до 4 збудників. Там є вірус, типу, як ви, якщо ви пам'ятаєте, А1, Н1, у такого типу. Ну, це вже шифри такі медичні. Так, але, в принципі, вони і одна, і друга дає хороший ефект. Угу. Тобто, сімейний лікар, в принципі, може порадити, яку вакцину цю зробити? Без проблем. Пацієнти, часом бувають такі випадки, коли пацієнти вже приходять з готовою вакциною. Угу. От вони, ну, зазвичай це неправильно, бо вони мають прийти до сімейного лікаря, він має порекомендувати виписати рецепт, і тільки лише з тим рецептом пацієнти йдуть в аптеку, купують вакцину і приходять до нас на огляд, і після огляду вакцинуються. Але, ну, бувають такі випадки, коли пацієнт, я вакцинувався минулого року, вона мені хороша, я не хворів, і я відчуваю, бо в мене багато хто з родичів перехворів на грип, але я в той момент був здоровий. То я, і вони вертаються на повторний рік зробити, знову ж таки, вакцинацію. У пунктах вакцинації навіть за додаткову плату не можна отримати вакцину від грипу. Тобто, у будь-якому випадку, це рецепт і самостійне придбання. Так, так. Зрозуміло. Ви вже згадували і про бустерну дозу від коронавірусу. Зараз справді є спалах і може бути велика ймовірність того, що людина, можливо, вже десь той вірус знову, на жаль, підхопила. Чи рекомендуєте ви в цей період, такий грипозно-осінній, скажу так, робити ось цю бустерну дозу, якщо вона необхідна за графіком? Обов'язково треба робити. І бустерна доза вводиться 6-9 місяців після другої дози. Якщо ми можемо протермінувати оцей період, то, можливо, прийдеться повторювати всі дози вакцинації для того, щоб виробився достатньо імунітет. Вже в Україні введена і четверта доза, але вона введена, дозволена тільки особам, які старше 60 років і мають важкі супутні захворювання для того, щоб попередити цю хворобу. Також хочу наголосити, що по даним статистики, в порівнянні з минулим роком, втричі зросла захворюваність на коронавірус. Навіть враховуючи те, що зараз ось вересневий день, період. Так. І навіть враховуючи те, що більша половина пацієнтів вакциновані, оскільки це було гостро поставлене питання, людей не допускали до роботи, він проходить в легшій формі, ну, з власної практики, але все рівно стаціонари поповнюються пацієнтами з пневмоніями. Угу. Багато хто скаржився ось на першу, наприклад, чи другу дозу, що десь там трішки температура підіймалася або щось подібне. Третя, бустерна, вона суттєво легше переноситься, як із вашого досвіду роботи із пацієнтами? З мого досвіду легше, але це індивідуальна переносимість. Mm-hmm. Тут не можна сказати, що в когось, що зазвичай третя бустерна доза, ви її не відчуєте. Хтось з перших дві не відчув, на третю він відчув гарячку, але це є нормальний стан організму, оскільки антитіла і імунітет повинен зреагувати на той збудник, який ми ввели в організм. І щодо вибору безпосередньо самої вакцини, тому що я впевнений, ви пам'ятаєте ось ці суперечки, що краще Pfizer, Johnson & Johnson чи там Moderna. Як зараз обрати, яку вакцину для бустерної дози і чи є вони всі в наявності, якщо потрібно продовжити курс від попередніх вакцин? За рекомендацією МОЗ, бустерну дозу необхідно вводити лише МРНК-вакциною. Тобто це ми маємо Moderna і Pfizer, навіть не враховуючи те, які були попередні дві. Є примітка, що якщо нема наявності вакцини МРНК, наприклад, того самого Pfizer, можна завакцинуватися третьою бустерною дозою для того, щоб не відтерміновувався оцей період тою вакциною, якою були проведені перші дві дози. І ще щось таке чув подібне, що ніби є зараз вакцина, яку потрібно зробити всього лише один раз. Чи є така в Україні можливість? Це Johnson & Johnson. І якщо вже її робили раніше, то її не потрібно зараз робити. Одноразово, так. І так само людина, якщо зараз хоче зробити ось вперше, можливо, так склалося, що з певних причин вона не робила перші якісь дози чи щось подібне, то зараз так само Johnson & Johnson вона може зробити один єдиний раз. Її раніше не було. Вона була вибірково тільки в деяких клініках в Україні, але наскільки я маю інформацію, то в Луцьку вона теж появилася. Зрозуміло. Далі ще, напевно, про якісь актуальні захворювання, від яких варто мати додаткові щеплення, які є дозволені Міністерством охорони здоров'я, але не обов'язкові, так би мовити. Наприклад, вакцинація від пневмококової інфекції, а вона теж досить таки може бути небезпечною для нашого організму. Від пневмококової і менінгококової інфекції. Ага. Оскільки ми маємо такі ускладнення, як енцефаліти і середні отити.
вони надзвичайно важкі, і пацієнти з хронічними захворюваннями є вразливими до цих збудників. Ага. Так само пневмококові інфекції можуть викликати пневмонії. Ну, але ми вже від коронавірусної інфекції розуміємо, що пневмонії, як наскільки важко, наскільки виражені задишки і стан пацієнта, коли важко зібратися докупи, не можна далі пройти, як ми як тобто ми собі складно запланували. А взагалі, от від пневмококу, наприклад, якщо вакцинуватися, то чи може це полегшити перебіг проблем із запаленням легень, якщо раптом там це буде через COVID-19 або через грип? Може бути, оскільки вірусна інфекція дає може приєднатися додаткова флора. Тобто не тільки Вона ніби пробуджує не тільки сама вірусна пневмонія може бути, а є якийсь збудник, який сидить, або може бути додаткове зараження пацієнта. І ми маємо два збудники, як вірусну пневмонію, плюс бактеріальну пневмонію. Тому і додаються зазвичай антибіотики, і висівається якийсь збудник, був основною причиною виникнення ускладнень. Я ж правильно розумію, що пневмокок є в кожного майже в організмі, і він от може пробуджуватися просто в певний момент, коли організм ослаблений. Він є в відповідній концентрації, оскільки є так звані посіви, коли ми робимо посів з носа, з горла, аналіз мокротиння, і ми висіваємо, в якій відповідній концентрації є збудник, якщо людина часто хворіє. І якщо цей збудник перевищує дану норму, тоді вже є це прямим показанням до відповідної терапії. Гаразд, але вакцинація, я розумію, що вона ніби його притуплює, сам пневмокок, і він не підключиться в разі того, якщо людина захворіла на грип або на коронавірус. Ми навіть і діток вакцинуємо, зазвичай діток вакцинуємо, є часто люди, які приходять, але в основному дітки. І якщо мама спостерігає за дитиною, що раз вушко болить, другий раз, за сезон дитина може мати отити 3-4 рази. Прийшов у цей епідсезон, влітку дитина оздоровлюється, ми її завакцинували від пневмококу, і наступний сезон у неї проходить набагато краще. Зрозуміло. Ще одна дитяча хвороба – це вітрянка звичайна, або вітряна віспа. Нею теж часто дітлахи хворіють між собою. І я пам'ятаю з дитинства, що це було щось таке швидше кумедне, ніж серйозне. Тому що якась легка температура, і ось цей висип, і ходиш весь зелений, як розмальований інопланетянин, щось подібне. Але вітряна віспа для дорослої людини, як і кір, може бути теж вкрай небезпечною. Чи тут трішки простіше? Ні, теж небезпечний, навіть дуже небезпечний, оскільки він може бути збудником опорізуючого герпесу, опорізуючого лишаю для дорослого населення. Що це таке? Це тоді, коли ми маємо, всі ми знаємо, що таке герпес, а коли цей герпес виникає по ходу нервових закінчень. І як ми маємо висипи, наприклад, на тілі, коли ми маємо по ходу нервових закінчень, такі самі висипи герпетичного ураження. Тобто це на кінцівках прямо? Це може бути на тілі, по всьому тілу. Супроводжується надзвичайно вираженими больовими синдромами. І це дуже неприємно для пацієнта, тому ми рекомендуємо вакцинуватися від вітрянки і в дитячому, і в дорослому віці для того, щоб попередити оцей опорізуючий лишай. Який тут період вакцинації? Тому що, знову ж таки, говоримо ми про те, що якщо дитина вже перехворіла десь в початковій школі здебільшого це відбувається, або, можливо, в садочку, то вже далі, швидше за все, вітряна віспа не з'явиться знову в тому ж організмі. Виробляється природній імунітет, тому вакцинуватися. Але чи є випадки, що повторюються? Є випадки. Можливо, склалася некоректна діагностика в дитячому віці. Коли, наприклад, ми перехворіли вітрянкою. А це була не вітрянка. А на сьогоднішній день вона з'явилася, і ми тоді вже знаємо точно, що це була вона. Гаразд. Тоді як правильно зробити цю вакцину? І чи потрібно її так само повторювати, як від грипу? Ні, її повторювати не треба. Вона проводиться одноразово. І, і дивимося, збираємо анамнез. І дивимо, тому і важливо зберігати амбулаторну картку, коли ми маємо попередні записи дитячих хвороб, коли ми маємо цю форму 60063, коли оця карта щеплень. Не тільки для педагогів, а й, напевно, і для всіх. Коли якийсь є спалах в колективі, і ми можемо підняти свою карточку. А, я хворів. Добре, в мене, значить, природній імунітет своєрідний виробився. Тобто, якщо все ж таки є природній імунітет, якщо людина впевнена в тому, що вона була вся в зеленці десь в дитинстві і хворіла на вітряну віспу, то робити щеплення не варто? Не варто.
або за рекомендацією сімейного лікаря. Зрозуміло, як підготуватися взагалі, можливо, до якоїсь ревакцинації, додаткових вакцин? Чи потрібно для цього здати якісь аналізи, чи це просто звичайний огляд у лікаря? Ні, додаткових аналізів, ніяких обстежень проводити не потрібно. Це, напевно, вже панацея в наших пацієнтів, чи українців, скажімо так. Ні аналізу крові, ні кардіограми, ні аналізу сечі, нічого такого подібного робити не треба. Ми навчаємося, напевно, в країнах, таких як Канада, в Європі, де спостерігаємо за американцями. Дуже мені подобається американці, вони мають таку так звану виїзну машину. Угу. От вони приїжджають там до школи чи до організації якоїсь. Пацієнт заходить без батьків. Прийшли, завакцинували, зробили відповідні внесення, і в електронній системі світиться, що дитина вакцинована. Тобто, так як в нас є пункти вакцинації стаціонарні, то це автомобіль приїжджає до школи. Мобільний. І ось так і проводить вакцинацію. В Канаді теж гарні випадки є, угу. Коли вакцинують, можуть вакцинувати в аптеці. От людина прийшла закупити там собі звичайний аспірин, угу. І може зразу завакцинуватися. І це, я так розумію, дозволено? Ну, тобто сам аптекар може це зробити? Ну, там, напевно, не аптекар, там, напевно, так само виїзні бригади, отак, угу. Як в нас були створені від коронавірусної інфекції. Ми ж теж в торгових центрах спостерігали, що вакцинували пацієнтів в епіцентрах, в торгових центрах великих, коли виїжджали мобільні бригади. Я думаю, що там, напевно, навчені люди, така сама мобільна бригада, тільки вони дислокуються в відповідних місцях. І ось, в принципі, на сам кінець, куди все ж таки в першу чергу звернутися, або, якщо можливо, пришвидшити цей процес, одразу прийти і де можна вакцинуватися, якщо ось зараз хтось із педагогів, із вчителів згадав, що почався навчальний рік, і, відповідно, варто зробити, ну, як мінімум, дифтерію правець у зв'язку із тим, що тепер будемо часто ходити у укриття. В першу чергу пацієнти мають звернутися до свого сімейного лікаря, проконсультуватися. Ми перевіримо всі дані, які в нього були внесені, він повинен згадати, глянемо його карту щеплень. І тоді вже за рекомендацією, які має хронічні захворювання, ми будемо рекомендувати, які вакцини треба зробити, угу. Згідно графіку. Угу. Є вчителі, які внутрішньо переміщені тимчасово, але тут їм вдалося, можливо, знайти роботу. Чи їм так само обов'язково зв'язуватися із тим сімейним лікарем, з яким укладена декларація, чи вони можуть звернутися до будь-кого? Вакцинація в нас в Україні є безкоштовною. Обов'язкова вакцинація. Ага. Тобто дифтерія правець можна завакцинувати пацієнта без укладення декларації. Ага. Часом пацієнти прив'язані до свого сімейного лікаря, проживаючи, коли вони проживали в Харкові, uh-huh. чи проживали в Києві, ну, але враховуючи такі обставини, вони переїхали сюди до нас на захід. Ми не зобов'язуємо їх переукладати декларацію, але ми можемо їх оглянути і зарекомендувати вакцинацію, зробити відповідний запис. Ну, а відповідно, якщо ця вакцинація не забезпечена державним бюджетом, а купується самостійно, то це ще простіше, тому що лікар може виписати рецепт і прийти потрібно лише її колоти. Вони можуть звернутися в будь-куди, чи в приватну, чи в державну клініку, куди їм буде зручно. Ну, і ще про прив'язування до сімейного лікаря, наскільки я розумію, це не є настільки критично, тому що змінити його досить таки легко. Можна прийти просто до нового спеціаліста, який вам подобається, і вже з ним переукласти договір. Для цього не потрібно контактувати із вашим попереднім лікарем. Все робиться за допомогою мобільного телефона і паспортних даних, які ви надаєте. Там просто пацієнт приносить свій паспорт для того, щоб засвідчити свою особу. І ми тоді шукаємо його в загальній системі, медичній інформаційній системі, і за допомогою звичайного коду на 4 цифри ми автоматично переносимо пацієнта до себе. І так можна робити, я так розумію, безліч разів, це не є проблема. Як йому буде зручно. Все для пацієнта, гроші ходять за пацієнтом, ми так. Пам'ятаємо таку фразу. Дякую вам за ту інформацію, яку надали. Я сподіваюся, що вчителі, які, можливо, навіть не до кінця розуміли питання усіх цих вакцин і серйозність так званих дитячих хвороб, як кір чи вітряна віспа, тепер задумаються про те, аби звернутися до свого сімейного лікаря і проконсультуватися, щоб зробити все ж таки вакцини, якщо це потрібно, аби не захворіти від дітей в своєму класі. Так. Дякую вам ще раз, бажаю вам успіхів у роботі і лише вдячних пацієнтів. Дякую.
Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися із нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12-го каналу. Обов'язково вакцинуйтеся. Осіння пора – це саме час для того, щоб зробити вакцинацію, наприклад, від грипу, і точно не хворіти, незважаючи на те, що усі ми знаємо, що цієї зими доведеться трішки померзнути. Тому бережіть себе і будьте щасливі!